Хмельничанки Наталії двоє дітей. Жінка говорить, зараз підвищення цін на проїзд вплине на сімейний бюджет. Проїзд дорожчий, а з дітьми маєш їздити на гуртки весь час, в школу, з школи. Це може виходити тільки для мене 4 рази мені потрібно, а ще за дитину треба заплатити. Ну, виходить суттєве подорожчання це. Додає, електронного квитка на тролейбус поки не придбала. Буду користуватися, якщо це буде вигідно для моєї сім'ї, я буду використовувати цю можливість. Виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міськради Сергій Шепурев пояснює, вирішили підняти ціни на проїзд у громадському транспорті через збитковість для перевізників. Дуже вплинула саме пандемія, яка на території України. І перевізниками було подано звернення щодо підвищення вартості проїзду на проїзд в громадському транспорті. Саме тому було оприлюднено проєкт регуляторного акту. Додає, підвищення вартості проїзду в автобусах та маршрутних таксі розраховується відповідно до збільшення витрат послуг на маршруті та планового прибутку. Підвищення ж вартості на проїзд в електротранспорті розраховується відповідно до збільшення повних витрат перевезень, доходу та планової рентабельності підприємства. Олександр Мішин – приватний перевізник, який забезпечує пасажирські перевезення у Хмельницькому великогабаритним транспортом. Говорить, підвищення цін на тарифи мотивується підвищенням цін на обслуговування транспорту. У нас розрахунки 10,74 на сьогоднішній день, собівартість перевезень. Ми подавали розрахунки. На 60% піднялася вартість. Тільки те, що може зменшитись пасажиропотік. Виконуюча обов'язки директора підприємства, яке обслуговує маршрутні таксі, Валентина Мороз, говорить, підвищення цін вирішить проблему збитковості проїзду на 30%. За цей період карантину зазнали великих збитків. І щоб нормально підприємство стояло на ногах і оновлювало транспорт, то потрібно хоча б 10 гривень. Вартість проїзду у тролейбусах теж збільшилась, говорить виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міськради Сергій Шепурев. За наявності електронного квитка в тролейбусі можна буде їздити за 5 гривень, без нього – за 6. За наявності електронного квитка – це для стимуляції безпосередньо отримання електронного квитка, тому що даний електронний квиток нам надає можливість проводити обстеження саме вже не виходячи навіть на лінію, тобто за допомогою програмного забезпечення ми бачимо рух пасажирів. Сергій Шепурев додає, повністю на електронний квиток в тролейбусі планують перейти з 1 липня. Діана Колесник, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.